Скандал щодо можливого повернення російських і білоруських спортсменів на Олімпійські ігри вже другий тиждень не сходить зі сторінок ЗМІ. Україна виступила проти допуску представників країн-окупантів на змагання, навіть під нейтральним прапором. «Укрінформ» з'ясовував, як розвивається ситуація. Нагадаємо, Міжнародний олімпійський комітет розглядає можливість допустити на Олімпіаду спортсменів з Росії і Білорусі. Але за двох умов. Перша, представники цих країн виступатимуть під нейтральним прапором. Друга, вони не повинні активно підтримувати війну в Україні. Керівництво України одразу звернулося до світової спільноти із закликом завадити цьому. Не буває нейтральності, коли триває така війна. І ми знаємо, як часто тиранії пробують використовувати спорт заради своїх ідеологічних інтересів. Очевидно, що будь-який нейтральний прапор російських спортсменів заплямований кров'ю. Апелюючи Міжнародному олімпійському комітету, Україна наводить сумну статистику. За час повномасштабного вторгнення через війну загинуло більше 200 наших спортсменів та тренерів. 344 спортивні об'єкти знищені повністю або частково. Чимало професійних спортсменів взяли зброю до рук, аби захищати державу. І який там нейтральний прапор? Ми всі знаємо цих спортсменів, ми знаємо, з якої вони національності, який, хто вони, де вони народилися. І не те, що вони просто народилися в Росії, вони підтримують їх режими, вони нічого не висловлюють, а мовчання це знак згоди і погодження з їх терористичними діями. Першими засудили можливість повернення спортсменів з країн-агресорів до змагань міністри спорту Польщі та країн Балтії, а ще Австрія, Чехія, Британія. Спільну заяву проти повернення росіян на Олімпіаду нещодавно зробили країни Скандинавії. Усього ж близько 40 держав Заходу може виступити проти участі російських і білоруських спортсменів у Олімпіаді. Коли ми пишемо листи на Міжнародний олімпійський комітет, на всі федерації ми це все вказуємо в наших листах, скільки загиблих, скільки знищеної інфраструктури. Тобто ми всі вказуємо, щоб всі зрозуміли, що це повномасштабна велика війна на нашій землі, за нас не железне, якому ми відстоюємо. У Національному олімпійському комітеті роблять усе для того, щоб не допустити представників країн-окупантів до змагань. Але вже розглядають можливість бойкоту Олімпіади в разі, якщо зусилля будуть марними. Я вважаю, що якщо російські і білоруські спортсмени будуть допущені, що розглядати бойкотування Олімпійських ігор. Але це моя особиста думка і це рішення буде потрібно приймати під час уже позачергової ще одної генеральної Асамблеї Олімпійського комітету. Деякі найближчі союзники України теж висловилися про готовність до бойкоту Олімпіади. У разі, якщо спортсменів з Росії і Білорусі таки допустять. Про це заявили Польща та Латвія. Для самих олімпійців це може бути дуже непростим рішенням. Для спортсменів це дуже важка тема, тому що для деяких спортсменів участь в Олімпійських іграх – це один раз в житті. Я був тричі на Олімпійських іграх. Тому я розумію, що таке Олімпійські ігри. Я знаю, що спортсмени мріють і готуються все життя. Призерка Олімпійських ігор Марта Федіна родом з Донецька. З початком воєнних дій на Сході вона з сім'єю була вимушена виїхати до Харкова, а з початку повномасштабного вторгнення покинула і його. Для себе вона визначилася, що бойкотувати Олімпіаду готова. Чесно кажучи, за себе я, мабуть, готова до цього, тому що як можна там пояснити нашим там захисникам, що ми поїдемо і будемо там бачити? Ніхто не каже там, звісно, вітатися. Боже, пості це взагалі неможливо уявити. Просто навіть бачити цих людей. Я не знаю. Тому, мабуть, особисто від мене я готова це зробити. Наразі терміни прийняття остаточного рішення МОК про допуск представників Росії та Білорусі на змагання поки невідомі. Водночас голова МОК натякнув на покарання українських спортсменів у разі бойкоту Олімпіади. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, «Укрінформ».